Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі рубрика «Юридичний радник». Сьогодні спілкуємося із юристом Павлом Мельником на тему «Прийом на роботу». Сьогодні ви дізнаєтесь, який порядок оформлення на роботу, що і як правильно робити, які документи закону вимагати при прийомі на роботу і що роботодавці робити права не мають. Відмова в роботі за сумісництвом через відсутність відомостей про основну чи законно це. Будь-який прийом на роботу працівника відбувається шляхом укладення між працівником і роботодавцем трудової угоди або трудового договору. Трудовий договір – це письмовий документ, який фактично укладається між працівником і установою, організацією, яка має статус юридичної особи або фізичної особи підприємцем. Згідно цього документу особа набуває права і обов'язки як одна, так і інша. За цим документом також визначаються права і обов'язки сторін, визначається оплата праці, строк роботи і інші особливі умови, які і працівник, і роботодавець вважає і потребує для виконання певних обов'язків. В разі, якщо працівник, який приймається на роботу, бажає не загальні умови, а спеціальні умови, наприклад, йому потрібно скорочений робочий день або інші особливі умови, то такі умови можуть бути викладені в заяві про прийом на роботу. І ці повинні бути враховані, в тому числі при прийомі на роботу. Трудовий договір – це є документ письмовий переважній більшості, який укладається на строк, може бути безстроковим, на певний період строку або без строку. І в разі, якщо він і безстроковим, то працівник виконує функції, укладення на нього цим обов'язком, трудовим договором до його закінчення або до повідомлення про звільнення або інші випадки. Є два документи, це є паспорт, який посвідчує особу, або інший документ, який посвідчує особу, а також трудова книжка. Ці два документи є обов'язковими для працевлаштування особи. В деяких випадках може бути і інші документи, наприклад, такі як диплом про освіту, в разі, якщо ця робота потребує певних спеціальних знань, або медичне свідоцтво, якщо ця робота потребує саме цього документу. Інші документи не вимагаються. Немає суттєвого значення ваша робота в іншому місці, ваші успіхи, в тому числі, якщо ви наймаєтесь на роботу не за основним місцем роботи, то ці дані для роботодавця не повинні бути, не слугують підставою для прийому або для прийняття рішення про надання вам роботи чи ні. Такі дії неправомірні, досить поширена практика, коли роботодавці вимагають такі відомості, однак наявність цих відомостей жодним чином не має впливати на прийом на роботу, тому такі дії роботодавця є неправомірними і повинні розцінюватися або комісією трудових спорів, або судом як неправомірні. Якщо ви вважаєте себе правим, відстоюйте свої права і будьте наполегливими. А вже наступною нашою темою стане звільнення з роботи, як це правильно зробити.